Це цьогорічний врожай, оце перві ягідки, вони ще слабенькі. Нічого, вона набереться сил. Пані Світлана вирощує полуницю на власному городі вже понад 25 років. Каже, і зараз чекає на новий врожай. Вирощуємо приблизно 300 кущиків. Для дому, для сім'ї цього достатньо. Збираємо ми 3 врожаї. Перший самий такий урожайний, другий середній, ну а третя вже вона дрібніша. Така вже. Ну, зато вона сама солодкіша. У цьому році пані Світлана висадила 3 сорти полуниці. Ділиться, аби отримати гарний врожай, є кілька правил. З весни поглядаємо. Її треба пропагувати, її треба трошки удобрити, слідкувати, щоб вона не була в бур'янах, поливати, як дуже засушливе літо. І якщо пані Світлана тільки чекає на перші ягідки, то на полицях супермаркетів і ринків Дніпра полуниці вже вдосталь. На різний смак і гаманець. Вартість червоної від 134 до 250 гривень за кілограм у магазинах. А от на базарі придбати ягоди можна за ціною від 100 до 150 гривень. Ну, хотіла б трошки нижче, там гривень 70 було б нормально. Я брала, була 120 спочатку, ну, коли 200 щось була, я не брала. 120 гривень коштувала, а потім один день попала, коли була взагалі 65 гривень. Ну, 100-110 я бачив на базарі сьогодні. Ну, більш-менш. Нормально. Я розумію, що погодні умови, холодно, і привезти її виростить. Ми вирішили запитати у продавців на ринку, чому така велика різниця у ціні. Ну, я думаю, по 180 это, наверное, привозна, это не наша клубника. Конечно, им не выгодно, что как им дешевле продавать. А чем они отличаются? Это смаком сорт или что? Смак, конечно, это мягенька, а та твердая, как морковка. И в ней есть прожилочка, а вытих на эту прожилочку. На полицях офіційних ринків можна побачити лише українську полуницю, кажуть продавці. Її завозять з Нікополя, Миколаєва, Царичанки та Петриківки. Може там, де вона крупна, красива, може там і не трати. У нас, ви бачите, що таке, це натуральне. У Держпродспоживслужбі кажуть, уся полуниця, яка продається у магазинах чи на офіційних ринках, перевіряється на вміст нітратів, а продавцям видають експертний висновок, який дозволяє реалізовувати ягоди. Вони мають показувати цей документ на вимогу покупця. Вона безпечна, тому що вона перевіряється на вміст нітратів. Не рекомендовано купувати полуницю на стихійних ринках, тому що там вона не перевірена, вона не досліджена, відсутні будь-які лабораторні дослідження, взагалі вона може бути небезпечна, невідомо в яких умовах вона вирощена. Аби отримати смачну, а головне якісну полуницю, є кілька порад. Подивіться на колір, він обов'язково має бути однорідним. Також зверніть увагу на форму, вона повинна бути округла або конічна. Обирайте ягоду лише з листочками, так вони будуть менше псуватися. А ще понюхайте, натуральна полуниця матиме яскравий аромат. Каріна Зейналова, Юрій Смірнов та Ярослав Савєлєв. Open News, телеканал «Відкритий».